Вони працюють. Прикарпатське ОМВС лідирує за показниками з різних напрямків роботи. Принаймні так перед профільною колегією підсумував 8 місяців роботи обласної міліції її очільник. Мовляв, кількість тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень зменшилася на понад 14%. На майже 27% знизився рівень грабежів та на 40% тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками. Продовж року викрито і 107 кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом зброї та вибухових речовин. Не менш спритно спрацювали міліціянти й у сфері боротьби з організованим криміналітетом. Досягнуто певних позитивних зрушень і на такому стратегічному пріоритеті, як боротьба з організованим криміналітетом. В роботі з декриміналізацією економіки пріоритетними напрямки були найбільш прибуткові галузі економіки, упередження бюджетних витрат, сфери приватизації, ринку землі, зменшення тиску корумпованих чиновників на громадян та суб'єкти господарювання. А також, зважаючи на особливості нашого регіону, лісова галузь. Всього протягом звітного періоду обліковано 774 злочини економічної спрямованості. Сума збитків заданих злочинів в сфері економіки становить більше 59 мільйонів гривень. Вкрай гостро сьогодні в країні стоїть питання протидії хабарництву та корупції. Є актуальними, пріоритетними не лише для правоохоронних органів. Питання протидії хабарництву та корупції також на постійному контролі. За 8 місяців відкрито 37 кримінальних проваджень за фактами вимагання та одержання хабарів. Між тим, запевняє головний правоохоронець області, активну боротьбу його підопічні ведуть із обігом наркотиків. В результаті вдалося ліквідувати 4 міжнародних канали.